Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах знімаю про це відеоогляд. І сьогодні я вам розповім про книгу, яка вже 2 роки була в моєму вішлисті і яку я дуже давно мріяла прочитати. Це «Та ви жартуєте, містер Фейнман», автора Річарда Фейнмана. Річард Фейнман – це американський фізик-теоретик, один з засновників квантової електродинаміки. Крім того, лауреат Нобелівської премії, а ще з цікавинок в його біографії, він був один з розробників атомної бомби. Це я ще не перерахувала усіх його достоїнств як фізика-теоретика. Пора повернути цю суперобложку, тому що без неї я не зможу вам розповісти всієї радості в цій книзі. Але книга не про нудну фізику, хоча і про нудну фізику він теж писав книги, книга про його життя. Про те, що Річард Фейнман дуже непересічна особистість. Він, як я вже сказала, і фізик-теоретик, і працював над атомною бомбою, а ще крім того, він грає на барабанах, малює, розповідає нам уроки пікапу від Річарда Фейнмана і так далі і тому подібне. Тобто читати цю книгу було супер-пупер цікаво. Тут такі собі нариси, я б навіть не сказала, що щоденникові, просто історії життя, знаєте, такі, які нам час від часу розповідають друзі, знайомі, а ще цікавого кумедного з ними траплялось. Так от з Річардом Фейнманом стільки всього цікавого і кумедного траплялось, що я місцями трималась за живіт, коли читала цю книжку. Все починається з дитинства. Річард Фейнман любив розбирати старі радіоприймачі і навіть лагодив їх. Далі історії про те, як він працював над розробкою атомної бомби. І ні, не бійтесь, там не буде жодних занудних фраз, цитат і так далі і тому подібне, тільки смішне, тільки дотепне. Там же він, до речі, навчився взламувати сейфи і робив декілька цікавих штук з цими сейфами. Крім того, як я вже сказала, він мав декілька різних хобі, в яких доволі, до речі, гарно прогресував. Тому я здивована від того, як в одній людині може бути стільки всього. Читати це реально цікаво, не нудно і дійсно смішно місцями, тому я вам реально рекомендую. Рекомендую любителям будь-яких біографій, тому що все-таки це біографія Річарда Фейнмана, Нобелівського лауреата, одного з засновників, як там було, розумієте, про що я говорю, тобто серйозний дядько. Крім того, книга буде цікава тим, хто любить будь-які життєві історії, кумедні життєві історії, бо їх тут ціла купа. Особливий респект за те, як знімати дівчат, тому що від кого, від кого, від Річарда Фейнмана я не очікувала таких секретиків. І реально, книгу дуже супер рекомендую. Крім того, я в захваті від оформлення. Я начебто вже декілька разів говорила про те, що наш формат робить дійсно круті книги. Але ця книга для мене стала, знаєте, такою вишенькою на торті, тому що тут все ідеально. І суперобкладинка, і те, що під суперобкладинкою, і те, як тут виглядають розділи. Ну все-все-все просто супер смачно. Я коли читала книгу, отримала задоволення. І ще можу сказати, що текст написаний дуже-дуже цікаво, не могла відірватися від нього, тож реально книгу рекомендую от всім-всім-всім і кожним. Таке я вам хотіла розповісти про Річарда Фейнмана, про його жарти, про його неймовірну біографію. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, обов'язково погляньте на цю книгу в книгарнях, хоча б заради цих дотепних очей. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок. До зустрічі!